Я і не знаю тих аргументів, які везе президент Зеленський, але він їде на цю зустріч підготовленим. Про шкоду цього проєкту «Північний потік-2», як для України, так і для Європи, він не втомлюється говорити, і що шкода ця буде не тільки економічна і безпекова, що, що багато країн потраплять у залежність від російського газу, який, ну, ми знаємо, вже зараз дорожчає, і ну, це один із... скажімо так, наслідків ситуації, яка склалася зараз на енергетичному рівні Європи. Намагатиметься зупинити будівництво «Північного потоку-2» аж до моменту, поки ним піде газ, і навіть після цього, тому я думаю, це є програмою максимум. Позиція Володимира Зеленського така, що «Північний потік-2» – це вже давно не економічне питання, це питання безпекове. І саме тому, я думаю, про якісь економічні компенсації, які ви називаєте, не йтиметься. Повторюю, що президент Володимир Зеленський намагатиметься зупинити будівництво «Північного потоку-2». Якщо ж не вдасться це зробити, то компенсації, знову ж таки, не говоримо про компенсації, говоримо про певні гарантії, безпекові гарантії. І найімовірніше, якщо йтиметься про них, то ці гарантії стосуватимуться повернення тим чи іншим чином окупованих тимчасово територій. Я думаю, що от на таке ми можемо проміняти.